Привіт, мене звати Тетяна, і сьогодні я вам розкажу про свій досвід тестування джемпера Lacrimé від дизайнера Джеймса Н. Ватса. Це буде не просто огляд готового виробу, я розповім про весь процес тестування від подачі заявки до фінішної лінії та й розкажу, чому я вирішила застрибнути в вагон цього потягу. Ми поговоримо про сам паттерн і його конструкцію, без викриття технічних деталей, звісно, про організацію тестування, про пряжу, з якою я зазвичай не працюю, але тут вирішила використати, та мої особисті відкриття та висновки. Це відео буде корисним просунутим новачкам та в'язальницям середнього рівня, які шукають цікаві ідеї для джемперів або ж цікавляться тестуванням плечових виробів, а також знають англійську мову на базовому рівні. В чому полягала моя мотивація? По-перше, мені подобається підхід Джеймса до створення дизайнів. Для нього комерційний успіх не на першому місці, а головне для нього самовираження, творчість, експерименти із конструкціями. Проте оцей джемпер, який я тестувала, він цілком вписується в класичну конструкцію спущеного плеча. І, по-друге, це комфорт співпраці, бо для мене це важливо. Я не люблю атмосферу, де довкола дизайнера треба ходити навшпиньки, не дай Боже, ти зробиш якесь не те зауваження. Джеймс сприймається як адекватна, спокійна людина із хорошим почуттям гумору, і його підхід до тестування доволі такий розслабонський, можна сказати. Терміни великі і реалістичні. В даному випадку на те, щоб зв'язати цей джемпер, Джеймс давав нам 2 місяці. Ще один момент – не треба мати Інстаграм чи Раvelry. Бажано мати чи або одне, або інше. З іншої сторони, можна надіслати фотографії просто в листі. Мета тестування – це якраз зв'язати, надіслати фотографії і заповнити форму із фідбеком. Джеймс розуміє, що не всі тестувальники дотягнуть проєкт до кінця, тому він набирає доволі таки великі тестові групи. І для мене це був цікавий досвід співпраці з американським дизайнером і з тестуванням опису англійською мовою. Поговоримо про сам паттерн. Що це за модель така? Lacrimé – це оверсайз із спущеним плечем, який вив'язується згори донизу. Назва джемпера Lacrimé з латинської перекладається як сльози. Це таки доволі іронічна назва. Зазвичай ми звикли до всяких мармеладок, барбарисок. Дизайни називаються такими ванільними іменами, а тут така трошки драматична назва. І вона, до речі, підходить цьому джемперу, тому що візерунок дійсно дещо схожий на сльози. Що по конструкції? Це, як я вже казала чи не казала, в'язання згори донизу, безшовне в'язання. Скосу плеча немає, тому що не так вже й просто вписати скіс за допомогою вкорочених рядочків, дотримуючись візерунку. І для мене це не критично, тому що оверсайз він вибачає відсутність скосу плеча. Виконується заглиблення горловини по спинці і попереду. І рукава, вони в'яжуться, набираються вздовж пройми і в'яжуться по колу згори донизу. При цьому відбуваються скорочення петель для звуження рукава. Особливість цього джемпера – доволі така глибока горловина. Спочатку мене це налякало, тому що не було обробки, але після того, як я обв'язала горловину цим доволі високим коміром, резинкою 3х3, посадка вирівнялася і все стало на свої місця. Візерунок тут має невеликий рапорт, це 6 петель в ширину і 8 рядів в довжину. Він не складний, але особливий, він має родзинку, він відчувається і легко запам'ятовується, але саме через те, що він відносно нескладний, легко зробити помилку, тому що я, наприклад, на автоматі можу розслабитись і почати в'язати з якимось там зміщенням, і виявляю помилку трошки з запізненням. Я пару разів помилилася, але я дуже швидко виявила свої помилки і швидко все виправила. Щільність в'язання тут 14 петель на 22 ряди в квадраті 10 на 10 см, тому це доволі швидкий процес. Декілька слів про паттерн як документ.
Опис чіткий, структурований і технічно грамотний. Є як текстові інструкції, так і схематичні пояснення для всіх ключових моментів, таких як формування заглиблення горловини позаду і попереду, а також скорочення петель для звуження рукавів та інші моменти. Для мене це великий плюс, тому що схематичні малюнки я сприймаю легше, я відразу бачу всі закономірності. Але тестувала, звісно, я як текстову, так і схематичну частину. Ще один такий важливий момент, він невеличкий, але він для мене важливий, те, що розділ із обробкою горловини, він іде перед рукавами, що доволі логічно і корисно, тому що горловина, вона значно змінює посадку, і навіть якби тут не була така висока горловина, якась така стандартна горловина, я би все рівно зробила цей момент перед рукавами, тому що він проясняє ситуацію з посадкою і вже потім легше міряти рукава. Розмірна сітка тут інклюзивна, від 93 до 183 см, тут є 6 розмірів, і в'язала я другий розмір. Мова лише англійська. Для розуміння опису, я думаю, достатньо середнього рівня англійської мови плюс розуміння термінології в'язальної. Я б не сказала, що це дуже складно. Якщо є мотивація, то можна розібратися. Це не якась там художня проза типу Уліса від Джеймса Джойса, це Лакрімей від Джеймса Н. Ватса. Тут можна розібратися при бажанні. Ну і якщо вже шукати мінуси, то я б сказала, що відсутність посилання на відеотуторіали. Джеймс не знімає відео по цим всім технікам. З іншої сторони, в своєму описі він чітко вказує назви технік, і в інтернеті є сотні, якщо не тисячі відео по цьому, їх можна знайти. Особисто для мене тут не було нічого такого незвичайного. Всі техніки, які використовуються в цьому дизайні, я їх вже знаю. І вони не є складними. За цей момент можна зняти півбала, тобто оцінка за опис 4,5 із 5. Як відбувається організація тестування? Все почалося з того, що я побачила сторіс від Джеймса, де він оголошував набір у тестову групу. Я трошки подумала, я почитала про його новий дизайн, і я вирішила, що варто спробувати. Я заповнила Google форму, де треба було вказати поштову скриньку, розмір, який я збираюся в'язати, з чого я збираюся в'язати виріб, а також свої сторінки в Instagram і в Ravelry. Не обов'язково мати їх, але якщо вони є, вказати. Ну і здається, це всі основні моменти, які я вказала, і через 1 чи 2 дні я отримала на свою пошту запрошення в тестування з усіма інструкціями і з файлом самого дизайну. Весь процес спілкування відбувається через імейл, немає груп. З одної сторони, це добре, тому що від процесу нічого не відволікає. З іншої сторони, мінусом є те, що ти не бачиш інших учасників тестування. Але я скажу, що їх можна знайти по тегам в Інстаграмі, і їх можна знайти на Ravelry, якщо в пошуку ввести назву кодового проєкту Джеймса, там є можливість шукати по проєктам. Тобто я вже це робила, я дивилася на роботи інших учасників, і в них там все доволі класно виходить. Стосовно зауважень до опису, якщо тестувальник знайшов якісь критичні моменти в самому описі, то він пише на пошту Джеймсу відразу, як тільки він їх знайшов. Якщо якісь такі дрібні зауваження або де-не-де є якісь неточності, то ці всі моменти можна відкласти до фінального фідбеку, де можна це все перелічити. Якщо у тестувальника є Ravelry, то Джеймс просить створити проєкт з певною назвою і заповнити його всіма технічними деталями. Ravelry містить вбудовані калькулятори, які допомагають із технічними моментами, плюс є можливість просто зберегти всі дані по своїм проєктам. Я, правда, закинула Ravelry останнім часом, але я вважаю, що до нього треба повертатися. Він має трошки застарілий дизайн, тим не менше там багато корисного функціоналу саме для в'язальщиків. Модифікації дозволяються, проте про них треба повідомити дизайнеру. Я не робила якихось значних модифікацій, але я набрала трошки більшу кількість петель по горловині. Я набирала їх інтуїтивно, так як вважала за потрібним для себе. Потім я їх вже підігнала під кратність резинки 3х3.
Це один такий момент був. Другий момент, я трошки зменшила довжину свого виробу. Я захотіла трошки коротшу мати довжину. Це може впливати на вже оцінку метражу, який іде на проєкт, і я про це напишу. І ще горловину я робила на 3 різних номерах спиць. Я почала з більшого, закінчила меншим. Тобто я зменшувала на піврозміра розмір спиці по ходу обв'язки, тому що я хотіла, щоб моя горловина все-таки по ходу звужувалася. Це основні мої модифікації були. Ну і потім, після того, як виріб буде готовий, треба зробити фотографії і викласти їх в соцмережах. В Інстаграмі або на Раверлі. Якщо немає ні того, ні іншого, просто надіслати їх у листі дизайнеру, а також заповнити форму із фідбеком. Як винагороду за тестування, Джеймс обіцяє подарувати опис на вибір тестувальника з свого арсеналу. Процес добре налагоджений, всі вимоги зрозумілі, з іншої сторони ніхто на тебе не тисне і в тебе є творча свобода. Мені подобається. Розкажу трошки про матеріали, які я використовувала, про мою пряжу і про спиці. Я колись казала вам, що я не зовсім розумію павутинки, мені не подобається їх вигляд і мені не подобається процес їх виготовлення. Проте оцей светр – це вже якийсь крок на зустріч до павутинок. Я використала доволі таки тонку пряжу, але я використала 3 нитки. Я використала Lanagato Harmony, це 1500 метрів, це меринос. Я використала мохер на поліаміді, це Аврора Іларія, 1000 метрів на 100 грамів. І я використала китайську мікропаєтку на люрексі, тут 2800 метрів у 100 грамах. Щодо паєтки, це так само було моє відкриття для себе, тому що я уникала паєток, люрексу, всього блискучого. Але я вирішила увійти в цю тему, і це доволі такий непомітний блиск, доволі делікатний блиск ці паєтки дають, тільки якщо вони десь переливаються на світлі. Вони загалом майже непомітні. Тобто я подолала страх перед тонкою пряжею, але якщо скласти метраж цих 3 ниток докупи, виходить порядку 494 метрів на 100 грамів, і це вже не зовсім павутинка. Спиці я використовувала 6,5 для основного полотна. Для резинок я використовувала спиці від 5,5 до 4,5. Потрапити в щільність для мене було непросто. Я зв'язала 8 зразків, перш ніж потрапила в щільність. І знаєте, по факту, після того, як я поміряла ширину свого джемпера, виявилось, що все-таки я не потрапила в щільність, вона в мене виявилася дещо тугішою, ніж потрібно. Для мене це не критично, я просто напишу про це дизайнеру, щоб він знав. Як на мене, зразки ніколи не дають 100% гарантії, що ця щільність збережеться протягом всього проєкту, проте зразки дають якусь орієнтовну оцінку щільності, вони потрібні, але навіть великі зразки вони деколи не працюють, принаймні для мене. Загалом пішло 129 грамів пряжі, це доволі легкий виріб, але в інших учасників тестування пішло ще менше, тому що вони використовували суто мохер. На цей дизайн може піти і 60 грамів мохеру. Я з'єднала 3 нитки, тому вага трошки більша. Прикинула, це в мене приблизно 64 грами мохеру, 43 грами мериносу і 23 грами леліток. Приблизно. Я казала паєтки вище. Я намагаюся себе перевчити і казати лелітки, але з мене час від часу вилазить оце слово паєтки, того, потерпіть, будь ласка, я намагаюся себе перевчити. Тобто цей проєкт – чудова нагода використати залишки тоненьких ниток. З іншої сторони, я думаю, запросто можна себе побалувати люксовими складами, наприклад, мохером на шовку, тому що витрати на цей джемпер невеликі. Якщо в'язати цілеспрямовано, весь свій вільний час витрачати на цей джемпер, то, я думаю, його можна зв'язати за тиждень тільки так. Рукав я в'язала за години 3, мабуть, за один вечір, плюс тіло, на тіло 3 вечора можна витратити. Плюс ВТО, сушиться він доволі швидко, тому я би сказала, що це швидкий проєкт. В ненапряжному темпі за 2 тижні його тільки так можна закінчити.
Спочатку мені було трошки незручно працювати з тонкою пряжею і великими спицями, але я наловчилася і звикла ще на етапі зразків. Тобто потім у мене вже цей проєкт ішов доволі швидко. Був у мене казус, я проєкт зберігаю в контейнері, а контейнер кладу біля ліжка. А в мене вдома був конфлікт із котами. Чупа, яку я недавно приютила, ну як недавно, вона вже 3 місяці вдома живе, плюс карантин, але Афіна з нею ще не перейшла на ти, і плюс Чупа, в неї не було дитинства, їй зараз під 2 роки, вона грається, і вона пристає до Афіни. Афіні це не подобалось. До чого це все веду? А до того, що Афіна опісяла цей проєкт, тому що Афіні, коли щось не подобається, вона опісює або штору, або тапки, або ще щось. Ну, я її розумію, в мене до неї немає претензій, це так вона зі мною спілкується. Проте я взяла цей проєкт, я в'яжу, я якраз в'язала рукав, і я відчуваю цей запах, і я не можу зрозуміти, звідки він іде, тому що Афіна стерилізована, і в неї сеча не смердить. Я не відразу зрозуміла, що я в'яжу опісяний проєкт. Але я зрозуміла з затримкою, і я вже заставила себе дов'язати цей рукав до кінця, тому що і так треба було робити ВТО для рукава. І я вже вирішила, що я потерплю і дов'яжу до кінця, щоб зайвий раз не мочити светр. Такий в мене був казус, але нічого страшного, це життя і все нормально. Було трошки кінчиків на етапі ховання. Я вивела їх у місце з'єднання плечей, приховала, і в з'єднання рукава із тілом, так само я вивела ці всі нитки, я їх заховала. Ну, це стандартна насправді ситуація зі спущеним плечем. Був такий момент муторний з тими кінчиками, але він позаду, і це необхідне зло. Тому що, як-не-як, за рахунок цих зайвих кінчиків у мене є гарне заглиблення горловини зі сторони спинки. Загальні враження про проєкт, він був доволі розслабленим, приємним і зрозумілим. Я задоволена всіма моментами. Після того, як я з'єднала деталь спинки і переду і перейшла до в'язання по колу, все в'язалося на одному диханні. Я досягнула декількох перемог для себе, я подолала страх перед павутинками. Знову ж таки, це не павутинка, але я подолала свій страх перед тонкою пряжею. І я почала працювати із люрексом і лолітками, з маленькими лолітками. Я ще не готова працювати з великими лолітками, але ці мікрололітки мені доволі подобаються. Плюс колір, це мілітарі колір, як і в багатьох українців, він мені вже настогид, але я все-таки його використала, і я його починаю для себе приймати, ну тому що це просто колір, насправді, і мені здається, це колір, який мені пасує. Тобто готовий джемпер, він доволі легкий, але він при тому всьому він ще доволі теплий. Він чудово підійде для щоденної носки, проте обережно з котами. Ну, я живу з котами, і я їх піднімаю на руки, і вони просто можуть підійти і почати місити мої речі когтями, тому нитки люрексу, вони дуже легко чіпляються за ці когтики і вони витягаються. Я не раз уже їх заправляла за допомогою гачка, тому є такий момент. Тобто це не мега-універсальна модель, не мега-базова модель, але вона і не є нудною. Я би оцінила цей паттерн на 4,5 із 5. Це чудовий варіант для тих, хто хоче після роботи трошки відпочити і пов'язати майже бездумно і швидко, і отримати із залишків пряжі, або ж з люксової пряжі, або з будь-якої пряжі якийсь доволі відчутний проєкт. Стосовно досвіду тестування, мені сподобалося. Я ще не надіслала форму із фідбеком, але якщо у Джеймса будуть проходити ще якісь цікаві тестування, то я приєднаюся, тому що тут все доволі легко і комфортно. Якщо підсумувати, це був корисний для мене досвід. Сподіваюсь, мій розбір був корисний і я згадала про всі основні моменти. Якщо у вас якісь питання, пишіть. А наразі я хочу подякувати вам за ваш час, за вашу увагу і підтримку. Це дуже цінно для мене. Буду ще якось до вас виходити в ефір, а поки що тримайтесь, бережіть себе і ще якось побачимось.